Наш сьогоднішній тренінг, він щорічний наш захід, який ми проводимо спільно з коледжем економіки та бізнесу і з іншими коледжами області для наших випускників і з служби зайнятості Рівненської області. Основна мета цього тренінгу – дати можливість випускникам коледжів зрозуміти місце на ринку праці, дати їм якісь базові навички в пошуку роботи і, відповідно, познайомити з тою ситуацією на ринку праці, яка є сьогодні.